ефірі Суспільного програма «Тема дня Крим». В студії Георгій Спасокукоцький. У нас на зв'язку Ахтем Чийгоз, народний депутат України, заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу. Вітаю вас, пане Ахтеме. Добрий вечір. Почнемо з цікавої новини. Державне бюро розслідувань скерувало до суду обвинувальний акт відносно колишньої судді Апеляційного суду Автономної Республіки Крим. Про це йдеться в повідомленні на сайті ДБР. Екс-суддя обвинувачується в держзраді за те, що після окупації Криму Росією в 2014 році прийшла на службу до незаконно створеного Верховного суду Республіки Крим. На цій посаді вона брала участь в переслідуванні громадян України, незгодних з окупацією півострова. За її участі також в Криму під вартою утримувалися заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу та інших громадян України. І скажіть, будь ласка, а це не про ту суддю йдеться, яка якраз вам виносила вирок на 8 років? Ні, вона розглядала апеляції на продовження санкцій на арешт, але вирок і само провадження судового слідства це була колегія суддів, так званих. Але вони всі зрадники і, мало того, більш того, вони були таким ярим інструментом в руках окупантів для реалізації вот этого репресій, терору. До речі, щодо вашої справи, то 26 лютого поточного року прокуратура Автономної Республіки Крим відзвітувала про оголошення підозри 25 особам, які, зокрема, переслідували і вас за нібито організацію масових заворушень по так званій справі 26 лютого 2014 року. Про це повідомив прокурор Автономної Республіки Крим Ігор Паначовний. Серед цих суддів, троє суддів Верховного суду Республіки Крим, їм пред'явлена 111 стаття Кримінального кодексу «Держзрада», суддя Центрального райсуду міста Сімферополя, троє суддів Київського районного суду і так далі. Скажімо так, оголосить-то оголосили, знаєте, як в книзі Том Сойер, коли там приїхали сищики, взяли слід, походили і поїхали. Слід, як відомо, за вбивство не лінчуєш. А що дають на практиці ці оголошення? Напевно, добре, звичайно, що вони є. А що це означає на практиці? Наскільки це ускладнить життя цим суддям? Знаєте, до коронавірусу і карантинів, було б їм важко їздити в Євросоюз, наприклад, відпочивати. А зараз вони і так не їздять. Покарання буде, скільки б часу не пройшло. Тому треба за кожний злочин, коли вони там чинять в окупованому Криму, фіксувати. І тут на материку потрібно проводити слідство. І вирок, основне, це їм вирок виносити, тому що, як я казав, що скільки б часу не минуло, вони все одно понесуть наказання. А що стосується того, яким чином це на них впливає, дуже впливає. Повірте, дуже впливає. Дуже багато суддів в моєму процесі були. І це перші роки окупації, тому, як сказати, вони становлення проходили, із суддів України в подлецов Росії. Поэтому
это А як це такой- відбувалось? От як ця ініціація відбувалась? Ну, Там є деякі коли- там судді, які, наприклад, знаєте, такі серійні. От нещодавно затримали в Криму так званих українських чергових диверсантів, і там той самий суддя, який з 14-го року штампує ці обвинувачувальні вироки як на конвеєрі. Да? Тобто там є якийсь пул цих суддів, які довіряють ці справи. Вы знаете, диверсанты это уже 16-17 год. Ні, так они от свіжий є от зараз. Да. Так. Вони к тому часу уже полностью перешли в этих подлецов. А то был период становления, да? И были и комичные такие моменты, когда судья, например, зачитывал именем Украины. Так. Или, например, они говорили УПК Украины, там, процессуальный кодекс. И законы Украины ссылались, то есть автоматически еще по привычке. Поэтому Да, вот звичка, это вот... це друга Так. натура, да. Але от цей процес становлення в подлецах було дуже так соромно, да, що от так більшість і суддів, і прокуратури, і СБУшників, і слідчих, вони от так безвідповідально, так подло от, перейшли на сторону ворога, на бік ворога. І це я, наприклад, кожного разу на суді казав, що всі так, ми так не робимо, ми так не будемо робити, як ви. І це ще більш їх в общем-то, подогревала, да, и месть была более такой жестокой. Ну, тобто, от ви кажете, що декому з них і соромно було, тобто, ну, вони розуміли, що вони, Ну, що це державна зрада, там, ще щось. Наприклад, Зіньков, це в той час так званий голова Верховного суду Криму, вже російською, да, він ніяк не міг мені звати підсудимим. Він кожного разу називав мене Ахтем Зітулаєвич. І коли якісь такі казуси в період суда були, во время суда, він брав перерву. Або я кожного дня, це більше, практично 2 роки йшов в суд, більше 154 засідань, і там дуже багато таких нюансів було. А поряд з ним сидів, був ФСБшник Козирєв з Саратова. Це був такий отморозок, ну, не хочу ругатись, був отморозок. Це, тобто, наприклад, прокурор Поклонська і потім... Ну, вона там взагалі флагман така, да. А так після неї був Доброрез, було ще декілька прокурорів. Всі вони відморозки. І я таких відморозків, на жаль, там вони сиділи під гербом цієї собаки двохголової, да, російської. А тут такі ж відморозки сидять під гербом України, і такі ж формулировки вони якби фальсифікують проти наших патріотів. Ну, да, там, до речі, теж суддя з таким певним послужним списком. І прокурори також. Що ж, але, тим не менш, ви кажете, що зустрічали людей, яким було соромно. Ну, можливо, вони боялись покарання, скажімо так, ну, тому що сором – це такий моральний момент, а невідворотність покарання – це інший момент.
Мій слідчий, який був з Новосибірська, молодой хлопчик, так сказати, Нікель, він в той час організовував цей слідчий комітет Росії, і він же особу групу очолював по особо важним ділам. Так він, якось запитував: Ахтем Ага, а как, вот что, ну там на меня уголовное дело завели в Украине, ну и что, типа там, я ему говорю: тебе 32 года, вот мне 52, вот пройдет 20 лет, ты забудешь все это и выйдешь куда-нибудь, и тебя оденут наручники и отведут в тюрьму за вот эти сегодняшние твои преступления. А ты об этом не думаешь, потому что думаешь, что 20 лет это далеко, очень далеко. А ну видишь, вот представь, в моем возрасте ты будешь и сядешь, а я думаю, что ты гораздо раньше сядешь. И знаете, он так посмотрел на меня, и в общем-то я понял, что мало кто об этом в глаза им всем о их преступлениях напоминают. Каждый, кто попал в тюрьму, он надеется, что может быть там хороший, плохой полицейский, знаете, да, это вот. Ну, а тепер щодо покарання. В 2017 році Юсуф Курчі, він тоді був заступником міністра тимчасово окупованих територій, сказав, що закон про колаборантів треба ухвалювати вже безпосередньо перед тим, як буде звільнення окупованого Криму, ну, щоб там нікого не налякати, наприклад. Да? Ну, тут питання. Може, і варто, якби, налякати, щоб задумались. Щоб налякати, воно все є в нашому українському законодавстві. І тому зараз деякі вироки вже є. Але деяким чомусь вироки такі не важкі. Наприклад, той суддя апеляційного суду, який перебував, ховався на території України певний час, його під домашній арест відпустили. От це ганьба. А согласно законодательству, за измену присяги и действия, которые нанесли нашему государству ощутимый урон в виде организации или способствования оккупации, эти статьи есть. Поэтому, когда я освободился, и в Украине была такая дискуссия, что нужно отдельный закон про коллаборацию, и вот тогда это все можно будет привлекать. У меня была встреча и с прокурором Крыма того периода, Гундузом, и следователями. Я очень много показаний давал по своему делу. И я тогда и им говорил: тут нужна политическая воля и, самое главное, политическая гражданская ответственность, как украинца. Вот тогда все статьи там складываются очень быстро, до 15 лет, спокойно все будут получать. Ну, дивіться, от уже Сівоха уже не працює в РНБО, але тим не менш ще свіжі спогади про мирні ініціативи, там, діалог, почуйте Донбас і так далі. Ну, може скласти, що подібна риторика, там, ну, там, стане, наприклад, Медведчук, там, чи там, Бойко президентом, там піде така риторика, там, що ну, все понять і простіть. Чи не потрібен тут окремий якийсь, може, дійсно закон про колаборацію? От, ну, була така ініціатива минулого скликання парламенту, ну, щось розглядали законопроект, так нічого не ухвалили, ну, тим не менш, якби, щоб цей момент колаборації, там, ну, там, якщо начальник ЖЕКа людина була, ну, зрозуміло, там, це одне питання. Якщо людина перейшла, там, служила в СБУ, перейшла в ФСБ, там,
це інша історія. Деякі напрямки дійсно треба вже зараз відпрацьовувати, тому що є там, наприклад, лікарі, вчителя, потім ті садочки, хто працює. Там окремий такий підхід. Але зараз треба для себе влада повинна вирішити, що простити і забити не вийде. Тому що за діями кожного от такого подліця, який не тільки там десь змушений відпрацьовувати на окупанта, а які ще чинять такі дії, які потім мають наслідки дуже-дуже такі трагічні і чіпляє багато людей, простить не получится. Все должны они четко знать. А новая власть сегодняшняя, она в риторике должна показывать необратимость наказания за чинимые преступления. Вот цього, на жаль, зараз немає. Тому що, наприклад, ті обмін, які ми чуємо кожного разу, він ганебний. І тоді у суспільства є сумніви. А коли ми будемо таких преступників, на руках яких багато крові віддавати за будь-яку там ціну, а там з цих полонів ми будемо визволяти людей дуже різних, у яких і стосунки, які зовсім немає ніяких зв'язків ні з боротьбою, ні з політичною, ні з військовою. От це і є те, що турбує. Дякую, Ахтем Ага. Ну і продовжуємо тему покарання за колаборацію з Ігорем Лапіним, народним депутатом України 8-го скликання. Вітаю вас, пане Ігоре. Доброго вечора. Був у Верховній Раді 8-го скликання, була така законодавча ініціатива, яка так і не втілилась в якийсь закон, законопроект про колаборацію, там, де мали чітко розставити всі крапки. Яка доля законопроекту, чому він так і не був ухвалений? Ну, справа в тому, що було декілька законопроєктів. Одному я був автором, в іншому співавтором. Ну, чому не був ухвалений? Є таке поняття політична воля, є поняття питання міжнародних відносин взагалі, питання реакції наших західних партнерів в тому числі. Тому, можливо, скажімо так, не хватило сили минулого парламента цей законопроект втілити в життя. Ну, я можу наголосити лише на декількох моментах. До речі, він дуже коротенький, там буквально 4 сторіночки, тому що для того, щоб відбити будь-які маніпуляції і можливості там напихати туди того, що не пхається, скажімо так. Ну, перш за все, звертаю увагу, що головна ідея є у політичній, юридичній відповідальності. Тобто політична – це одна, юридична – це інша. Значить, в моєму законопроекті передбачалося, в принципі, з цим погоджувалися дуже багато хто, що не всіх ми можемо притягувати до кримінальної відповідальності за державну зраду. Тому що, якщо людина там була під присягою, військовослужбовець, правоохоронець, там зрозуміло. Присяга, державна зрада, поїхали далі. А що робити з іншими, хто пішов в органи так званої законодавчої чи в органи так званої виконавчої влади на окупованих територіях? Оце вже є мета законопроекту, який мною був написаний, якраз притягнути до відповідальності. Тут прийняття цього законопроекту дало би 2 позитивних ефекти. Перший позитивний ефект, знаючи про можливу кримінальну відповідальність в подальшому за колаборацію, люди не йшли би на співпрацю з окупантом. Це перший момент, тобто на упередження ми би працювали. Тепер кого передбачалося карати? Ну, перш за все, всіх тих, хто бере участь в органах
так званої законодавчої влади, яку нібито там десь на якихось виборах вибирали. Ну, наприклад, там в Автономній Республіці Крим. Тобто це є ті люди, які зголосилися стати там депутатами. Добре, голова сільради, наприклад. Почекайте, це є законодавча. Тепер так само голова сільради, органи виконавчої влади і будь-які обрані посади. Тобто це передбачалося якраз відповідальність для тих, хто бере участь в виборних посадах, тобто змагається на виборах, і в той же час ті, хто беруть участь в органах виконавчої влади, ну, наприклад, міністр МГБ ДНР. Що ми йому пред'явимо тій людині, яка пішла працювати в Міністерство державної безпечності, так званої ДНР? Що ми можемо пред'явити? Згідно нашого законодавства. Державну зраду? А яка державна зрада, якщо він вчора був вчителем там, чи там, не знаю, там, слесарем, чи мойщиком автомобілів? Тому в цій ситуації якраз і цей закон передбачав таку відповідальність. Єдине, на що наголошували, а от що робити, наприклад, з лікарем, з директором школи і так далі. Тут якраз є не юридично-кримінальна відповідальність, а тут вже йде люстраційна відповідальність. Коли туди прийде законодавство України, коли ми знову вернемо контроль над цими територіями, то той, хто був головним лікарем з розпорядчими функціями і з печаткою в лікарні, він при українській владі вже має розуміти, що він ніколи не буде головним лікарем в лікарні, коли ми звільнимо ці території. Тобто це вже так звана люстраційна відповідальність, і аналогічно і політична відповідальність. От цих таких от 4 моменти, якби ми такий законопроект прийняли би, їх було, ще раз наголошую, декілька, в моєму більш таке стосовно кримінальної відповідальності, тому що це одна сторона медалі. Був інший законопроект, в якому я був співавтором, де така була так звана та люстраційна відповідальність чи політична відповідальність. Тобто, от якби ми спромоглися би хоча б от в такому ракурсі спрацювати, то сьогодні ніхто не пішов би співпрацювати з окупантом в так звані органи виконавчої влади, і сьогодні вони не брали би участь у яких так званих виборах, тим самим не легітимізовували Пушиліних чи Аксьонових на тих посадах, на яких вони сьогодні сидять, як на окупованих територіях в Криму, так і, наприклад, на Донбасі. От якраз в цьому була головна ідея. Скажіть, чому не вистачило політичної волі? Ну, ви знаєте, якби було Лапіна 226, то я би проголосував. Но в мене не було 226. То, знаєте, спочатку не доходили руки. Потім сказали, що це, напевно, круто саджати на 10 років в тюрму за те, що людина там співпрацювала, там, наприклад, пішов працювати там міністром охорони здоров'я, наприклад, виконавчу владу. Для мене це, що один, що другий, це є колаборанти. Питання було відкрите до дискусії, і, в принципі, я готовий був йти, як то кажуть, в контексті цього законопроекту на якісь там можливі там додаткові моменти, які би регулювали би не так жорстко, наприклад, був міністр там МГБ, то, вибачте, 10-15 років з конфіскації, а міністр там освіти може там по рангам якось ділити. Ще раз наголошую, не було мене 226. І тих людей, які хотіли цей законопроект внести, не було стільки. А тут питання вже інше було, ще й політичне. Внести такий законопроект в Верховну Раду і провалити – не знаю, що було би тоді, як би на нас би дивилися би, в тому числі і партнери, і, як то кажуть, і коаліція, і так далі. Тут питання було саме політичного компромісу. Ви на початку сказали, що і були перестороги, що західні партнери нас не зрозуміють. А в якому моменті? Дивіться, в якому моменті? Справа в тому, що вони могли не зрозуміти те, що я говорив, наприклад, там людину, яка працювала зав Гороно, там міськно, як колаборант і відповідальність, наприклад, там 10-15 років запропонованих мною. І, наприклад, міністр МГБ. Тобто, можливо, могли би сказати, що якось не можна, людям же ж треба було виживати якось там, заробляти собі на хліб. Тобто, от в такому сенсі могли би більш з гуманітарної точки зору не зрозуміти. Але я був готовий в цьому законопроекті чітко розписати ті посади, які би мали би нести відповідальність і які би там строки. Тобто, законопроект був такий, знаєте, як рамковий, а до нього вже можна було доліплювати все, що необхідно там десь в якомусь місці пом'якшити, а в якомусь обтяжити. Але ще раз наголошую, не було такої політичної волі входити в цю таку дискусію. Були популярні методи, такі більш гуманітарні, там, Червоного Хреста, були популярні тези, які вели би до перехідного правосуддя,
Ну, було дуже багато різних напрацювань. До речі, з перехідним правосуддям ми співпрацювали з цими групою громадських середовищ, напрацювали непоганий законопроект тоді. Ну, на жаль, його в Верховну Раду так і навіть не зареєстрували, якщо я не помиляюсь, бо там мала бути група депутатів. Ну, але потім каденція наша кінчилася достроково і, в принципі, ми його не внесли. Чи була політична воля, не можу сказати. Дивіться, при президенті сивочолому гетьмані не набрали політичної волі. При чинному президенті Зеленському взагалі є перспективи, якісь ознаки того, що такий закон може хоча б бути розглянутий Верховною Радою, тим більше є там монобільшість, наприклад. Дивіться, перш за все, монобільшості, давайте не втішити себе ілюзіями, давно нема. Вони об'єдналися на період виборчої кампанії. Сьогодні там лебідь, рак і щука, групи впливу різних олігархів. Там десь є одного олігарха, десь іншого. Там не будемо сьогодні їх рекламу їм робити, але тим не менше в цьому контексті монобільшості в них немає. Що стосується взагалі політичної волі президента Зеленського, в нього такої політичної волі немає, тому що для цього потрібно вміти стратегічно мислити. А процитую класика, він як сказав: я не маю часу, коли мислити стратегічно. Раз. І друге питання, в своїй голові він вже війну закінчив. Але ж класиком він уже став, бачите? Класиком він став, але ще раз наголошую, ми дуже добре пам'ятаємо, як президент може зібрати монобільшість, поставити їх буквою «зю» і зібрати 226 голосів. Але ми добре знаємо, коли в нього такої політичної волі нема, і ми бачимо результати. Наприклад, була політична воля, не по темі, але тим не менше, була політична воля пхнути ринок землі, і його попхнули. Не було політичної волі прийняти антиколомойський закон, і його не приймають. От і все. Тому тут ці ситуації так само. Питання політичної волі якогось там майбутнього покарання колаборантів, це не є в голові Зеленського, а якщо ми подивимося на риторику його команди на сьогоднішній день, то ще раз наголошую, для себе він війну закінчив, а стратегічно мислити не в його правилах. Риторика риторикою, а є реальне життя, що ж. Так, звичайно, він тому і не буде збирати монокоаліцію і розповідати їм, що так нам треба. Він боїться лишній раз розстроїти Путіна, даби спочатку він боявся, щоб не зірвати нормандський формат, а сьогодні він боїться, тому що він розуміє, що прийдеться нести відповідальність, в тому числі політичну, і українське суспільство, наприклад, на сьогоднішній день може сприйняти такі тези, але для цього тоді треба буде геть сваритися з Росією. Зірвати нормандський формат можна вже не боятись якийсь час, карантин по Європі, в Нормандії теж, так що вже мінус. Там вони збиралися на рівні міністрів закордонних справ зробити відеоконференцію, і вроді би всі погодилися, Росія сказала «ніт». Все, «ніт» значить «ніт». Тому питання подальших дій, я думаю, що ми сьогодні можемо лише спостерігати, але те, що політичної волі в сьогоднішніх реваншистів, які прийшли на тлі, скажімо так, потужної рекламної кампанії під прапором Зеленського, я не кажу, що знаєте, це ще не реваншисти. Почекайте, під його прапором, як ми можемо сьогодні говорити? В команді Зеленського є людина, яка була кіборгом на війні, і є той же самий там Бужанський чи ще хто-небудь, який топить за Російську Федерацію. Тобто під брендом ЗЕ зайшли різні люди. Монокоаліції як такої не існує. Вони ситуативна коаліція, яка, можливо, називається моно в контексті компромісу кланово-олігархічних речей. Наприклад, сьогоднішній уряд, який там компромісний є і так далі. Може, завтра буде інший уряд. Тобто, це є компромісна, ситуативна монобільшість. Я так вважаю. Так, спочатку на хайпі вони тиснули все, що їм казали. Цей період пройшов. А сьогодні хлопчикам і дівчаткам треба відробляти те, що в них вкладено. Не в них особисто, в тих депутатів, а вкладено в бренд Зеленський. От і все. А як ви взагалі оцінюєте шанси деокупації Криму? Тим більше, зараз ось чорні лебеді поплили просто такими шаленими зграями, і ціни на нафту, і коронавірус, і так далі. Тут якраз може стати всяке. Для Путіна і системи управління Російської Федерації, тобто для ФСБ, їм там, в принципі, без різниці. Ті лебеді, вони при будь-якій ситуації залишаються поки що при владі. І як скаже великий Владимир Красне Сонечко, так і буде все відбуватися, незалежно від цін на нафту. До речі, йому без різниці зробити чергову війну, і скільки там загине чи росіян, чи чеченців, чи українців, йому різниці взагалі великої нема. Особисто для Путіна. Для того, щоб втримати, Росія – це є тюрма народів. Для того, щоб, а в тюрмі народів, в тюрмі взагалі є
смотрящий, є той пахан. Щоб втримати оцю всю тюрму в рамках, то потрібен зовнішній ворог, проти якого вони всі борються. Це риторика Путіна, і він таким чином царює вже декілька десятків років. В цій ситуації, як я дивлюся на деокупацію Криму, ну я скажу так, це моя звичайно особиста думка. Сьогодні сказати, що от Україна забере Крим в Росії, ну ми не зможемо, то ми сказати можемо, але фізично це зробити нереально, тому що Крим це вже є закріплений в Конституції Російської Федерації, і вона будь-який фізичний тиск буде розцінювати як акт зовнішньої агресії. Це однозначно. Боротися на міжнародних майданчиках, ну вони взагалі втратили силу, і Радбезу ООН може бути рішення заблоковане Росією, і будь-що. Єдине, що можна пробувати боротися за право корінних народів, тобто це для того, щоб відірвати Крим від Росії, а потім другим етапом вже приєднання назад до повернення, як кажуть, до України. Ну, такими етапами, можливо. Але ще раз наголошую, це така дискусія досить серйозна. Другий момент, я би все-таки рекомендував би, ну, можливо, рекомендував таке слово, Зеленському мої рекомендації, в принципі, до одного місця, але тим не менше, на що можна було би загострити увагу. Є колосальний досвід, наприклад, Палестини, в умовах, ну так як вони вважають, в умовах ізраїльської окупації створювати свої органи державної влади. От Палестина ж якось там же ж функціонує в умовах Ізраїлю. От можливо цей досвід використати от в Криму якимось чином. Ще раз наголошую, тут можна дуже багато дискутувати. Єдине, що фізичним військовим шляхом відбити Крим в Росії, ну на жаль, у нас стільки сили нема. Росія ще все-таки одна з потужних держав, плюс ядерний чемодан. І плюс міжнародної підтримки навіть в контексті Будапештського меморандуму ми не знайшли в 2014 році, окрім гучних заяв про стурбованість і про занепокоєння. І відповідно сьогодні нам ніхто не допоможе, ми, на жаль, змушені це за себе самі. Ну, побачимо, як воно буде. Дякую, пане Ігоре. Продовжуємо тему колаборації, покарання за колаборацію. У нас на зв'язку Борис Бабін, доктор юридичних наук, професор. Вітаю вас, пане Борис. Доброго вечора. Ну, що я можу? Я б від себе ще додав, що, мабуть, найяскравіший представник президента в Автономній Республіці Крим за всі роки. Обговорюємо тему колаборації. Прокуратура Автономної Республіки Крим спільно з Головним управлінням СБУ в Автономній Республіці Крим сьогодні повідомили про підозру пілотові однієї з російських авіакомпаній за порушення правил міжнародних польотів незаконно окупований Крим. Цікава історія. Ми сьогодні говорили про суддів, яким оголошували ДБР підозри і так далі. Ну от ще взялись персонально за пілотів, наприклад. Як ви думаєте, такий варіант такого персонального підходу, наскільки він ефективний? Я думаю, що він має перспективу в рамках національної правової системи України. Я не впевнений, що вдасться цю людину прикладом оголосити розшук в Інтерпол, але навіть якщо це буде внутрішньоукраїнський розшук, це вже буде добре. Якщо це буде внутрішньоукраїнський механізм повідомлення підозру та можливо заочного засудження, це, я думаю, буде мати ефективність. Щодо таких необхідностей, ми казали давно, і дивно, насправді не дивно, що підозри дають лише пілотам, а не директорам компаній. Тут у мене особисто все зрозуміло, чому саме так. Але навіть хоча б так, це також вже добре. Це краще, ніж ніщо. Ну, ладно, давайте тоді трошки про директорів компанії. Знову новини від Служби безпеки України. Слідчі СБУ викрили холдинг російських телекомунікаційних компаній на негласному отриманні інформації користувачів інтернет в Криму і блокуванні українських інтернет-ресурсів. СБУ встановила, що менеджмент російського товариства, що входить до великого телемедіахолдингу з Російської Федерації, підключив у Криму власну телекомунікаційну мережу до апаратно-програмних комплексів, які діють в інтересах ФСБ Російської Федерації. Ці програмні комплекси здійснюють негласне отримання інформації, зрозуміло, слідкують за користувачами інтернету в Криму. Очевидно, теж будуть пред'явлені якісь підозри цим керівникам цієї філії російського телемедіахолдингу.
Правда, один з цих очільників зараз знаходиться, як повідомляє СБУ, знаходиться в США, ховається там. Ну, теж такий от момент. Ну, бачите, щось пред'являють, шукають. Ну, І це на до директорів. мережі інтернет. Я півмісяця тому написав програмну статтю з цих питань у часописі «Чорноморська безпека». Проблема в тому, що нас досі кажуть, що онлайн-трафік з Криму йде з материкової України. І хтось це дуже цікаву оборудку досі кришує. Це щодо питання про СБУ. А те, що дійсно комусь там, хоч комусь на 6-му році дали підозру і виявили на 6-му році, що в Криму діють незаконні провайдери на користь ФСБ, ну бінго, супер, що я можу казати, достукалися нарешті. Це питання підіймав з 17-го року, були навіть комітетські засідання з цього питання Верховної Ради, були гучні рекомендації, тоді ще це закінчилося нічим, ну бачимо, що хоч сьогодні щось знайшли. Це дуже добре, насправді, це навіть без сарказму кажу. Пане Борисе, чи потрібен закон про колаборантів? Чи достатньо чинного кримінального кодексу? Проблема чинного кримінального кодексу в тому, що він не передбачає ситуації колаборації як такої, і те, що відбувається в Криму, кваліфікується за чинними статтями, які ми так і не спромоглися змінити з 2014 року. І тут є два виміри. Якщо це міжнародна злочинність, якщо, прикладом, це незаконний призов в російську армію чи незаконне судочинство, ми можемо застосовувати відповідно 438 статтю Кримінального кодексу щодо порушення законів та звичаїв війни. Це дуже добре тим, що там немає терміну давності. Але якщо ми будемо кваліфікувати дії колаборантів, що не вчинили міжнародні злочини, а просто співпрацюють з ворогом, очолюють місцеві адміністрації якісь там, так, видають якісь вказівки незаконні, тут ми переходимо в вимір інших статей, це статті державної зради і службові злочини. І проблема в тому, що є така штука, як строк давності. І, прикладом, з часу початку окупації вже минув строк давності за середньої тяжкості злочини. Ще через 4 роки мине строк давності за події 2014 року щодо тяжких злочинів. Ну і тут ще таке питання. Якщо там цей закон про колаборацію врешті-решт буде коли-небудь ухвалений, як же ж, чи матиме він зворотню силу? Тому що там на момент 2014 року його ж не було. Так, він не матиме зворотньої сили, крім ситуації злочинів проти людяності. І ми можемо вчинювати це щодо злочинів проти людяності у вимірі Кримінального кодексу за зворотньою дією, але це не буде стосуватися злочинів проти держави чи злочинів проти людини. Тому те, що цей закон досі не схвалений, це величезна проблема. Але, що я можу сказати, в Верховній Раді відповідні проекти лежать, і лежать дуже давно, і лежать безрезультатно. А чому безрезультатно, з Це вашої не до точки мене зору? питання. Я зрозумів. Ми це намагалися з'ясувати з Ігорем Лапіним. Ну, як він сказав, то не було політичної волі, ну, а зараз не факт, що вона і буде. Дякую, пане Борисе, за участь в нашій програмі. На цьому я прощаюся. В студії для вас працював Георгій Спасококоцький. Це була програма «Тема дня Крим». Щоб знати більше, лишайтеся в курсі подій, підписуйтесь на ЮА Крим у Фейсбуці. Всього найкращого і бережіть себе.